Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на нашому каналі. Користуючись нагодою, хочу познайомити вас з однією цікавою людиною. Він попав в об'єктив моєї камери саме через свою діяльність в світі мотоциклів, в світі ендуро. І наші погляди, нашої компанії, його компанії в цілому сходяться. Ми разом хочемо розвивати мотоциклетну Україну і виховувати відповідальних мотоциклістів на дорозі та бездоріжжя. Богдан, будь ласка, представся для глядачів та розкажи трошечки про себе. Богдан Бацик, я тренер національної збірної з хард-ендуро, директор компанії з продажу КТМ «Газ-Газ» Хускварна у Львові, діючий спортсмен, ну і класний хлопець. Деколи. Найголовніше, що класний хлопець. Розкажи про свою діяльність у себе вдома, чим ти займаєшся і чому навчаєш своїх вихованців? Ну, якби ми катаємося, тренуємося, отримуємо задоволення від того, паралельно і продаємо техніку і запчастини, тобто ми в тій сфері вже давно, досить так глибоко, суттєво, ми від того кайфуємо і, в принципі, і нам це подобається. Так, а нам подобається те, що мотоциклістів, в принципі, стає на дорогах все більше і більше, і особливо відповідальних мотоциклістів, яких і допомагає виховувати Богдан. Адже недостатньо просто придбати мотик, треба на ньому навчитися їздити і їздити правильно. А можна їздити неправильно? Так, звичайно. Їздити неправильно дуже легко, насправді. Більшість, хто, наприклад, купляє мотоцикл, вони не кожен приділяє увагу навчанню. А мотоцикл, він це два колеса, це, якщо порівнювати, там, наприклад, там, з квадроциклом, на який там сів, ніби там, знаєш, як гальмами там користуватися, і так плюс-мінус можеш поїхати. На мотоциклі так не вийде. От, тому що там рівновага, там набагато складніше керувати, особливо на офроуд мотоциклі, де бувають нерівності різні, можуть бути стрибки, можуть бути рельєф, підйом, спуск, тобто там потрібно вчитися. І, власне, я є засновником школи 444 Enduro School, яка вже працює ну, років так 10, тобто більше 500 райдерів пройшли через нашу школу. Ми всіх вчимо з нуля, вчимо професіоналів, вчимо середняків. В нас є спортсмени, які вже мають звання чемпіонів України, майстрів спорту, які приймають участь на міжнародних змаганнях. І наш посил такий, тобто, от ти правильно сказав, що є культура їзди по дорогах, так само є культура їзди по бездоріжжі. Є багато таких диких ендуристів, які там купив мотик і поїхав собі, куди хочу. Там городами, полями, в якийсь нацпарк може заїхати, будь-де. От ми таких хлопців стараємося зібрати, пояснити і залучити їх в спорт, залучити їх їздити там, де це дозволено. До того ми прокладаємо траси, проводимо змагання, проводимо роз'яснювальну роботу, для того, щоб над нас, як на мотоциклістів, не дивилися на якихось дикунів, а дивилися, ну, як на якихось спортсменів, як на гордість нації, скажімо, якщо це є чемпіон України, який прийняв участь в міжнародних змаганнях, отримав якісь здобутки, якісь призи і так далі. Тобто, от наша така ціль – це все впорядкувати і задати цьому правильний напрямок. Чудово. В цьому наші цілі цілком сходяться. І маленький зроблю спойлер: з Богданом ми будемо бачитися і в майбутньому. Ми будемо бачитися і на оглядах техніки, і на тест-драйвах. А головне, ми будемо брати участь у змаганнях, ендуро-змаганнях, які зараз все ж проходять в Україні, і пару слів, що буде найближче і де. Дивіться, ми вже багато років проводили Hard Enduro серії України. Це така була серія змагань, де дуже багато гонщиків приймали участь. В 2021 році я нарахував 550 райдерів. Це було 7 етапів і 550 райдерів. Цього року ми відновлюємо. В нас буде 4 етапи, і в нас буде статус, офіційний статус чемпіонату України.
От. І запрошуємо всіх медіа максимально висвітлювати дане міроприємство. На перший етап в Рокитне Київської області вже зареєструвалося більше 100 гонщиків. Це буде перший етап. Далі в нас ще три етапи будуть відбуватися в Франківській, Закарпатській, Львівських областях. Про календар ми, в принципі, проінформуємо і будемо раді бачити, і чим більше медіа підтримки, тим краще. Ну, я зі свого боку теж буду намагатися висвітлювати всі ці події. Це насправді дуже цікаво, активно. І до зустрічі в Рокитному. Дякую, що завітав. Дякую тобі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. До речі, ми з Максом, пам'ятаєш, як ми з тобою в горах каталися? Ну, звичайно, пам'ятаю, да, в Карпатах. Богом, так, було да. Круто. Це було один з там перших зародків нашої ендуро-серії. Так що... Окей, це було, якщо ти нагадав, було дуже класна подія, коли гонщики поїхали на ознайомлювальне коло. Ми поїхали, коли ми з моїм другом Ільєю доїжджали ознайомлювальне коло, то райдери вже фінішували гонку. Тобто ми навіть то коло не проїхали. Але був просто такий досвід класний. І ну, я сподіваюся, в цьому році вже всі будуть відкрито, нормально кататися і в наших улюблених Карпатах в тому числі. Тож до зустрічі. Ну, і в тебе буде шанс катнутися на цих змаганнях. Я тобі позичу мотик. Ох, кайф. Дякую. Дякую ще раз. Все, слава Україні. Па-па.